Це другий сезон мандрівок «Будь сильним». Цього разу пункт призначення – фермерське господарство «Левада», Білоцерківський район, Київська область. Фермерське господарство «Левада» засноване понад 25 років тому. В обробітку 2000 гектарів землі. Вирощують зернові, пшеницю, кукурудзу, ріпак, соняшник, сою. Тільки-но заїхали на територію Левади, одразу привернула нашу увагу незвичайна споруда. Замість оприскувача, на демонстрацію якого ми поспішали, Полі викатував викрутаси, дивакуватий на перший погляд броньовичок. Але ще цікавішим для мене виявилося те, з чого він зроблений. Задали лозунг той, що перекуємо Метіна Орала, раніше нас вчили. Так бачимо, що настав час перекувати Орала на меті. Тому ми взяли на базі трактора Т-150 гусеничного, зробили ось такий БТР, який може перевозити до 30 пасажирів. Він може бути використаний бійців і поранених, може там передбачено всередні розміщення лежачі, і можна операційний стіл опускається, можна використати. Тобто надати швидку допомогу в межах бою. От це броньована машина, достатньо то невразлива від осколків і куль. От для того, щоб кумулятивні заряди не спрацювали, щоб могли була захищена, передбачений захист, який пневматично відкривається для зменшення, де закривається для зменшення габаритів. Не живе за принципом «моя хата з краю». Фермер Борис Григорович, окрім сільськогосподарської діяльності, прагне допомагати українським військовим. Також займає активну громадянську позицію стосовно земельної реформи. Законопроект, про яку мають розглянути в Раді вже в червні цього року. Мораторій, звичайно, зараз вже діє кілька років, і ми вважаємо, що, звичайно, люди, власники земельних паїв, мають конституційне право на те, щоб розпорядитися правильно, продати свою земельну ділянку. Але ж той закон, який зараз запропонований з уряду, він призведе до того, що землі будуть розпродані іноземцям і всім іншим грошовим мішкам. Я запропонував таку концепцію, на основі якої можна було б розробити закон. Головна ідея в тому, що єдиними покупцями земель сільськогосподарського призначення мають бути сільські громади. Тобто там, де земля знаходиться, там вона повинна далі продовжитися. А всі інші використовувати їх на умовах оренди. Але ж як поєднати, що і продати, і щоб була оренда. Тому єдине тут рішення може бути, що хтось мусить викупити ці земельні ділянки і передати їх для використання в сільські громади. Хто може? Найближче – це держава. Якщо політики не завжди усвідомлюють свою відповідальність та наслідки в прийнятті законопроєктів, про що говорять, зокрема, численні «ні» з боку аграріїв в питанні відкриття ринку землі, то фермери, на відміну від можновладців, ставляться до сільськогосподарської діяльності, яка напряму пов'язана з землею, відповідально та вибагливо. Наприклад, якщо обирати сільгосптехніку, то найкращу. З техніки КУН першу одиницю цієї техніки ми придбали десь роки три назад. Це був плуг, оборотний восьмикорпусний плуг. От. В принципі, ним були дуже задоволені, він по сьогоднішній день у нас працює. Особливих проблем ніяких не було. Придбали от чудовий самоходний оприскувач КУН Стронгер. В роботі він у нас не так давно. Перше враження. Техніка надійна, працює дуже добре. Якраз і демонстрували на підприємстві «Левада» цей оприскувач. Звісно, на вигляд, як на мене, просто велетень-трансформер. Я все сподівалась, що от-от він перетвориться на маленьку червону машинку. Але ж ні. Сподівання виявилися марними і недарма. Стільки функцій, переваг та усіляких технічних нюансів в цьому агрегаті. Щоб не бути голослівною, дивіться і слухайте далі. А перед вами самохідний оприскувач компанії КУН з модель Стронгер
3000. Компанія Kuhn вже багато років займається виробництвом самохідних оприскувачів. Це, можна сказати, друге покоління даної машини. Перше, що можна сказати про цю машину, це висококліренсна машина, кліренсом 1,80 м, що дозволяє проводити не тільки внесення ґрунтових гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів, а також і проведення десикації соняшнику, ріпаку і внесення інших препаратів на різних стадіях розвитку. В принципі, дуже стабільна, ширина колії регулюється 2,80 м, 3,50 м, тобто ми можемо навіть роздвинути колеса і працювати безпечно навіть на схилах. Перше, що можна сказати, яке є оновлення в цій машині, це потужний двигун. Раніше це був 215 кінських сил, зараз для роботи на схилах, коли дуже, скажімо, поля складної конфігурації, плюс коли ще ви додаєте, працюєте з касом, який трошки важчий, ніж зазвичай робоча рідина, встановлено двигун 260 кінських сил. В даній машині ми маємо вже автопілот повний, гідравлічний, по системі GPS, який веде, тобто можна прекрасно працювати вночі. Ширина штанги 30 метрів, бак 3000 літрів. Дана машина є дуже продуктивною, тому що вона самохідна, і середня робоча швидкість порядка 20 км за годину дає нам можливість обробляти від 300 до 600 гектарів за добу, навіть якщо ви працюєте не повний день. Пневматична підвіска дозволяє гарно стабілізувати саму раму і, як наслідок, штангу оприскувача. За рахунок того, ми маємо додатково стабільні штанги і можливість працювати на великій швидкості. Стабільні штанги нам дозволяє зробити рівномірне якісне внесення препаратів. Та, звісно ж, після такого опису функцій та можливостей цього агрегату не могла я не перевірити його особисто. А от наскільки система стабілізації, підвіски та штанг якісно виконує свою роботу, як сказав нам спеціаліст Боря, зараз будемо дізнаватись. Принаймні за стабільність 5 з плюсом. Селфі під час руху вийшло чудовим. А якщо серйозно, то довжина штанг, ємність баків для засобів захисту рослин, рівномірне оприскування дозволяють охоплювати та якісно обробляти одразу великі ділянки ґрунту. От, в принципі, його технічні можливості досить високі. Близько 500-600 гектарів в добу при сприятливих погодних умовах він може обробляти. Да, другий сезон мандрівок агробізнесу під назвою «Будь сильним» дивує не тільки демонстрацією потужності та багатофункціональністю аграрної техніки Kuhn, а й винахідливістю, творчістю та небайдужістю героїв наших сюжетів – фермерів. Бізнес на першому діловому день видався на славу.